У Сумах навчатимуть водіїв тролейбусів. На базі комунального підприємства «Електроавтотранс» з 19 грудня 12 слухачів сядуть за навчальні парти. Отримуватимуть знання 5,5 місяців. Подробиці у сюжеті Євгена Перестенка. Ось в цьому класі навчатимуть майбутніх водіїв. Вирішив засвоїти нову спеціальність, по-перше, по-друге, гарантовано, що робота буде, на якій можна буде заробляти гроші. Десь 17 тижнів буде теорія і 5 тижнів практика. Підкажіть, будь ласка, за які кошти відбувається навчання, за чий кошт? Дану групу ми відкриваємо, набрали за кошти підприємства. Дані люди будуть прийняті учнями водіїв тролейбусів. Підприємство буде платити за навчання самі. Скільки саме, не підрахували. Вони будуть отримувати зарплату водителя. Ну, орієнтовно на сьогоднішній день від 4 тисяч. У нас літом було записано около 30 чоловік. Але, к сожалению, многие пороз'їжджались по другим городам, искали в поисках роботи. Клас дозволяє сразу обучати 15 чоловік. Зараз набрано в групі 12. Если есть желающие, мы будем очень рады их видеть. Конечно, если есть нехватка таких специальностей, это будет большой плюс. Ну, поскольку жители города получат дополнительные рабочие места, вот, а учитывая сложную экономическую ситуацию в стране, это еще дополнительный хороший стимул. Сьогодні на базі комунального підприємства «Електроавтотранс» є 68 тролейбусів. На них не вистачає близько 30 водіїв. Крім того, за словами директора підприємства Віталія Однорога, у 2017 році планують закупити ще 22 нових тролейбуси. Тому потреба в водіях буде зростати. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.